Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головне. 46 військовослужбовців строкової служби сьогодні присягнули на вірність Україні. На Миколаївщині освятили першу в Україні міжконфесійну капличку. Про ці та інші події більш докладно. Вони служитимуть українському народу. Сьогодні у Миколаєві на території військової частини 3039 Національної гвардії України прийняли присягу 46 військовослужбовців строкової служби. Після підготовчих зборів, що тривали місяць, ці чоловіки присягають. Цього дня своїх підопічних підтримувала командир 3-го навчального відбору Лідія Тищенко. Розповідає, добре пам'ятає, коли сама складала присягу, тому розуміє хвилювання солдатів. Я казала слова, що вони кращі, завжди кращі, які б вони там не були. Якби в них не сьогодні там не вийшло гарно пройти і гарно зачитати, тому що погодні умови сьогодні не дуже кращі, але я їм завжди казала, вони самі кращі, в них все вийде і ми з ними. 25-річний солдат Ігор Поперечний говорить, став військовим за власним бажанням і пишається тим, що вдягнув форму Національної гвардії України. Це моє особисте рішення, я до цього свідомо прийшов, я живу в Україні і хотілося б мені віддати честь своїй вітчизні, шану своєму народові, тому я прийшов служити до Національної гвардії. Для військової частини складання присяги – велике свято, каже заступник начальника по роботі з особовим складом Сергій Кірічок. Складання військової присяги на вірність українського народу – це завжди свято в частині для бійців. Це також невід'ємна частина їхнього життя, тому що я рахую, що складання військової присяги – це для кожного чоловіка повинно бути раз і назавжди і повинен бути вірним їй, як військовим, так і цивільною людиною. Після присяги до своїх теперішніх підлеглих звернувся командир військової частини полковник Олександр Оксенюк. Висловлюю впевненість в тому, що у ваших особах Національна гвардія України отримала продовжувачів своїх кращих бойових традицій, а військові колективи частини їх гідне поповнення, котре з честю виконує будь-яке службове бойове завдання. Від себе особисто та від імені командування частини поздравляю молоде поповнення і складання військової присяги на вірність українського народу. Слава Україні! Всі 46 бійців присягнули на вірність батьківщині. Після цього на подальшу службу їх благословив військовий капелан. Додай їм сили та терпеливості в цій військовій службі. Передусім, дай їм, Боже, сили проти ворогів їхніх, щоб за твоєю святою ласкою зберегли мене святу віру і невинність душ. До військової частини приїхали рідні та друзі військових. У Тетяни Ніколіної сьогодні склав присягу племінник. Жінка говорить, служба у армії личить кожному чоловікові. Всі діти такі гарні, вони виросли, стали дорослими чоловіками. Сьогодні вони стали солдатами, справжніми захисниками батьківщини. Склавши присягу, військові поїхали на місце постійної дислокації. Надалі, протягом місяця, чоловіки закріплюватимуть вже набуті знання на військових зборах, після чого солдатів розподілять за підрозділами. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на Миколаївському полігоні «Широкий лан» освятили першу в Україні міжконфесійну капличку. Капличка створена за стандартами НАТО. Тут може вести богослужіння священник будь-якої конфесії. Позаштатний капелан полігону «Широкий лан» Юрій Сидоренко каже, капличка на цьому місці була необхідна. До капеланів звертається, до мене особисто дуже багато людей, і, на жаль, до цього не було місця, де можна людині допомогти, де можна було провести роботу з людиною, де людину можна було наставити, де людину можна було провести молебень з нею, сповідь чи причастити святих дарів. Багато людей, вони потребують допомоги. Встановили хрест на місці майбутньої каплички ще 3 роки тому, у 2015-му. Будівництво розпочалось у серпні 2018-го. Гроші на храм допомагали збирати волонтери. Відверто кажучи, коли 3 роки тому ми тут освячували місце під капличку, ми знали, що цей хрест тут буде стояти деякий час, ми знали, що рано чи пізно це станеться. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
Журналістів з Миколаєва, Харкова, Тернополя, Кропивницького та Дніпра у рамках прес-туру від програми «Добре» запросили до двох об'єднаних територіальних громад Івано-Франківської області. Розпочали знайомство з Печеніжинською об'єднаною територіальною громадою. Вона утворилася у 2015 році, об'єднала 8 старостинських округів. В громаді 9 шкіл, Супівська загальноосвітня школа цьогоріч стала ліцеєм. Тут навчається 117 учнів. За кошти громади придбали шкільне обладнання, дидактичні матеріали та зробили ремонт. За час реформи децентралізації у школі повністю пічне опалення поміняно на водяне. Всі двері, вікна на металопластикові, енергозберігаючі. Це дозволило зекономити кошти, а також повністю зробити ще теплішою у школі. На території Печеніжинської ОТГ є один з найбільших тисових заповідників у Європі. Площа 208 гектарів. Тут ростуть понад 20 тисяч тисів трьох видів – розлоги, кущовий, стовбуровий. Громада переважно допомагає, якщо йде, якщо нам дають добро вже таке, що от дерева є повалені, там поломані, щоб порядок зробити. Це громада допомагає. Дуже багато є також, ми збираємось оптом, як то кажуть, і в роздріб, порядок, щоб навести. По-різному буває, різні люди бувають. Ну і звірина теж. Мусорники є, все є, але звірина в ніч. Під час ночі звірі є теж. Є кабанів багато в нас тут є, лисиці є, заходять, зайці є, олені є, косулі, олениці. Я навіть бачу сам оленя, оленицю і мале з ними було. На території громади є музей Олекси Довбуша. Його відкрили у 1995 році. Тут представлені зразки українського народного мистецтва, різні види зброї, одяг, предмети побуту українського народу. Печеніжин є одне із найстаріших поселень Прикарпаття. Перша письмова згадка про селище Печеніжин відбувається 1443 роком, хоча люди на цій території жили значно раніше. Про це ми дізнаємося з археологічних розкопок, ось, які були проведені у нас в минулому столітті, 70-80-х роках. Цьогоріч у громаді впровадили проєкт сортування сміття. Закупили контейнер, сміттєвоз, зробили майданчик роздільного збору. Біла пляшка йде по 4 гривні за кілограм. Скло беруть у нас фактично по 40 копійок. Ми здаємо. Ми маємо договір з заготівельною організацією «Візавторма». У нас на Івано-Франківщині таке є, вони приїжджають і по мірі накопичення у нас, ми з ними зв'язуємося і вони нас забирають. Ну, за цей час, за цей період, що ми почали сортувати сміття, ми десь біля 60 тонн вже скла здали. Це фактично за 3 місяці. Без пляшки, ну, вона об'єм має великий, але сама вона вага невелика, то десь біля 2 тонн, тако 2,5 тонни, ну і паперу десь так коло 5 тонн. Відвідав журналісти Нижньовербівського ОТГ. За ініціативою місцевої молоді за кошти громади на території Мишинської гімназії відкрили новий спортивний майданчик. Раніше молоді займатися було ніде. Зробити село, ну, якби покращувати його, ну, життя наших селян, наприклад. Оце було створено для наших дітей, щоб, ну, от, порівняно, от, що, ну, для вас що краще, би сиділи там, курили, пили чи займалися спортом. Мені більше подобається спорт. Я більше люблю спорт, займатися спортом. Ну, може, по-моєму, по мені не видно, але це так. Ну, типу, спорт, ну, я люблю спорт. Такий от спортивний майданчик в школі, він є таким першим кроком до того, що молодь цікавиться власним розвитком. Або сподівається на те, що завдяки таким маленьким крокам середовище, в яких вони існують, буде покращуватися. У 2017 році в Нижньовербівській ОТГ створив молодіжну раду. Школярі та студенти долучаються до розвитку громади. Зокрема, впровадили весною цього року проєкт сортування сміття. Громада, школа хоче сортувати, хоче там щось робити, працювати над екологією, а немає можливості. Ну, ми закупили контейнери для роздільного сортування відходів і збирали, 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 вивозили, збирали, вивозили. Ну і дотепер так само збираємо. Там вже, коли назбирається певна кількість, ми знову це все вивеземо. І всі ці кошти, вони йдуть нам на учнівське самоврядування, все-таки вирішують, що з тими коштами робити. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Білосніжка, ельфи, Пітер Пен, снігова королева. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського у казковому стилі відзначили День студента. Привіт, любі друзі, вам з Неверляндії. Те, хто скаже, що Пітер Пен вже не торт і буде неправий. Викладачі університету переодяглися у казкових героїв, персонажів з мультиків та фільмів. Викладачка англійської мови Олена Рудичик виступила у ролі русалоньки.
Я з великою радістю прийняла цю пропозицію, тому що привітати студентів, тим паче в такому казковому образі, це дуже цікаво і для мене, як для викладача, і я хочу підтримати моїх студентів максимально. Декан факультету педагогіки та психології Олена Кузнецова вирішила привітати студентів зі святом в образі Снігової королеви. Але це таке, знаєте, дійство трошки ігрове, загадкове і пов'язане з тим, щоб студенти зрозуміли, що ми такі ж самі діти, напевно, в своїй душі і пригадуємо свої часи, коли ми були студентами. Нам подобається так само переодягатися, так само грати якісь ролі. Проректор університету Наталя Василькова розповіла, мали на меті створити казкову атмосферу. Я вважаю дуже символічно те, що викладачі не залишаються осторонь. Ви бачили, що сьогодні вони в образі, сьогодні у нас певний казколенд і світлий, веселий, яскравий. Річний Ратюн Торосян – студент 4-го курсу. Вивчає комп'ютерну інженерію, співає. Каже, День студента не має вікових обмежень. Свято для всіх – це не тільки для студентів, навіть і коли святкують навіть дорослі люди, які вже закінчили наш університет, та святкують разом з нами, щоб було веселіше. Під час концерту казкові персонажі нагороджували кращих студентів у різних номінаціях. Усього 13. 20-річного В'ячеслава Бровко обрали хореографом року. Я люблю танцювати. Я ніколи до університету я цим не займався, тому що не було де, ну, хлопець села, а де там займатися. І в університеті я почав займатися, мені це дуже сподобалось. Мене талант хореографа передався від матері. Вона завжди мріяла бути хореографом, виступати на сцені. І ось так, і кожен концерт, кожні номера, ну, взагалі-то дуже мало концертів, які від мого першого курсу до цього моменту, дуже мало концертів, в яких я не брав участь. Don't say I can't go with other boy. Річна Анастасія Книга навчається у магістратурі. Викладачі висунули її кандидатуру для номінації «Гордість університету». Дівчина співає. Раніше отримувала номінації, пов'язані з вокалом. Я так думаю, що ця номінація сьогодні саме для мене, тому що я займаюся не лише вокалом, я займаюся волонтерською діяльністю, я займаюся дуже багато громадською діяльністю в університеті. Тому, ну, мабуть, мене хтось помітив і ось вирішили мені сьогодні зробити таку приємну несподіванку. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.